Неспівпадіння у смаках та поглядах та словесні суперечки. Такі можливі причини конфлікту, що закінчився бійкою між дітьми в Охтирці, називають вчителі. За версією слідства, 11-річний хлопець побив 14-річного на очах у компанії підлітків. Бійка відбулася приблизно у 20-х числах вересня, говорить Людмила Голець, директорка школи, де вчиться старший хлопець. Саме ж відео вчителі побачили у соцмережах 25 вересня. Про бійку та її причини 14-річний хлопець нікому з дорослих не сказав. Спілкування з ним, додає директорка, не прояснило ситуацію. Як варіант, дитина назвала, що це може бути, це те, що до цього були якісь словесні суперечки між підлітками. Це якісь неспівпадіння у смаках чи в певних поглядах. Це відео з камер спостереження. Юрба дітей, серед яких є учасники конфлікту, щось купують у магазині. На виході з нього штовхаються. Сама ж бійка сталася на пустирі. Її підвигуки та улюлюкання телефоном фільмували діти. Після виклали в мережу. Мені здається, по-перше, потрібно обмежити доступ дітей до різних соціальних мереж, де вони мають можливість бачити прояви такої агресії. Величезне прохання до батьків контролювати також соціальні мережі своїх дітей. Тільки профілактика. Профілактика – постійно повторювати, нагадувати, говорити з дітьми, що цього не потрібно, не повинно бути у нашому суспільстві. За словами Людмили Голець, хлопця, якого побили, виховує бабуся. Від коментаря Суспільному вона відмовилася. Не захотіли озвучити власну позицію під запис і батьки дитини, яка наносила удари. З матір'ю цього учня поговорила одразу, як побачила відео, говорить директорка Охтирської школи номер 3. Саме тут вчиться менший хлопець. Жінка, за словами очільниці школи, відповіла, що про конфлікт між дітьми знала. Мама так сказала, що конфлікт було вичерпано, бо я задавала їй запитання, чому ж ви не прийшли в ту сім'ю. Вона говорить, що конфлікт було вичерпано, вони потисли один одному руки. Я їй радила, щоб вона взяла солодощі, таки дитина під опікою знаходиться, дитина з особливими освітніми потребами, і це буде не зайвим. І разом із своїм сином звернулася до опікуна і поговорила з іншою дитиною, з іншою стороною, для того, щоб з'ясувати всі сторони конфлікту. Але вона повідомила, що не вважає це за потрібним. І я в даному випадку зазначила про те, що якщо бабуся-опікуна не напише заяву в поліцію, то це зроблю я як директор школи. Заяву в поліцію бабуся старшого хлопця написала. Там відкрили кримінальне провадження. Стаття – побої і мордування. Поза камерою батько меншого хлопця сказав, що позиватиметься до суду на Охтирській міськвиконком, бо, мовляв, там прилюдно звинуватили його 11-річного сина, який захищався. Тетяна Ситнік вважає, робити висновки про те, хто винен, до рішення суду зарано. Не повинне дане відео породжувати нову агресію. Винна людина в даній ситуації чи ні, може визначити тільки правоохоронні органи і суд. Ми не можемо вчиняти жодного самосуду. Поведінка дітей змінилася за останні роки, вважає психологиня зі школи номер 3 Яна Гончар. Причина тому – пандемія і повномасштабна війна. Діти в деякій мірі стали більш агресивнішими. Це не тільки діти ЗОШ номер 3, але й взагалі по всій Україні. Тому що така ситуація не могла безслідно пройти повз дітей. Були проведені і багато бесід з дітьми загалом інших класів, щоб такі випадки не повторювалися, і з батьками цього учня. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.